Головні події вівторка, 2 лютого, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвєстія», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. У харківських теплових мережах нове керівництво. Генеральним директором став Василь Скопенко, який раніше був очільником «Харківобленерго». Його кандидатуру представили секретар міської ради Ігор Терехов. У місті працюють над врегулюванням ситуації, що склалася з опаленням у центральній частині міста. Наразі проводять капітальний ремонт і замінюють обладнання котельної, що обслуговує Павлове поле. Проблеми з покрівлями, заторами, освітленням – такі звернення надходять від харків'ян до міської ради. І весь цей комплекс обговорили на профільній нараді, що провів секретар міської ради Ігор Терехов. У харківських теплових мережах кадрові зміни. Секретар Харківської міської ради Ігор Терехов, який був невдоволений роботою попереднього керівництва, представив нового директора. Хто тепер очолить підприємство, розкаже Яна Щетиніна. У харківських теплових мереж нове керівництво. Відтепер на підприємстві генеральний директор Василь Скопенко, який раніше очолював «Харківобленерго». Його на апаратній нараді представив секретар Харківської міської ради Ігор Терехов. Василь Вікторович Скопенко – це мій осознаний вибір. Чому він був назначений на должность генерального директора харківських теплових сетей? Ну, прежде всього, тому що він грамотний спеціаліст, який має колосальний опит работы с предприятиями, которые находятся не в самой лучшей финансовой ситуации и технической ситуации. Могу вам сказать, что я верю, что именно Василий Викторович приложит все усилия для того, чтобы у нас харьковские тепловые сети стали наконец предприятием, на которые не будут жаловаться харьковчане. Якби підприємство функціонувало належним чином, секретар Харківської міськради озвучив своє бачення, як повинен працювати новий директор теплових мереж. Задачі, на думку Ігоря Терехова, прості. Харків'яни повинні вчасно та безперебійно отримувати всі послуги. Основна задача, основні мої требування, які були к новому руководителю, це, прежде всего, наведення порядку, це, прежде всего, качество нового предоставления услуг жителям города Харькова по обеспечению теплом и горячей водой. И, конечно, локализация тех развитий, которые неизбежны, понятно, но их нужно локализовать в кратчайшие сроки. Кроме того, проведение инвентаризации технического состояния всех котелен, магистрали, которые есть, магистральных трубопроводов, внутриквартальных сетей. Поэтому я верю, что новый руководитель приложит все усилия, и мы достигнем того результата, который я жду от него. Яна Щетинина та Віктор Назрачов, «Харківські ізвєстія». Цьогорічна зима показала, що проблеми з опаленням відбуваються саме у центральних районах міста Старого Харкова. Адже комунікації давно застаріли та здебільшого проходять під головними магістралями міста, тож їх ремонт потребує більше часу. Комунальники розпочали роботу над ремонтом котелень та обладнання. Його планують замінити на більш ефективніше, що дозволить економити газ. Більше деталей знає Марія Соловйова. У Харкові працюють над врегулюванням ситуації, що склалася з опаленням у центральній частині міста. Наразі проводиться заміна обладнання, що вийшло з ладу, та капітальний ремонт котельні, що обслуговує район Павлового поля. У міськраді зазначають, це пріоритетний напрямок. Очень много пришлось поменять, выполнить ремонт котлов, потому что котлы были в ужасном состоянии, они текли, не давали возможность подавать в полной мере теплоноситель в дома Павлового поля. Мы занялись этой проблематикой, сегодня этот вопрос практически решен. Мы на стадии уже запуска 5-й котел в этой котельной Шекспира. Это котел сотка, которая даст возможность, конечно, подавать совершенно по-другому энергоносителю. Носитель в дома харківчан на Павловому полі. Подібну роботу, додає Ігор Терехов, проводитимуть і в інших районах Харкова. Я дал поручение проработать вопрос по всем котельным города Харькова, включая еще и ТЭЦ-3. У нас есть определенные вопросы, у нас есть проблемы. И, конечно, к началу следующего отопительного сезона мы должны очень много выполнить ремонтных работ по восстановлению котлов. Кроме того, думаю, что мы будем смотреть, чтобы закупить еще и отдельные котлы вместе с банком. Мы сегодня работаем.
работа над привлечением кредитных ресурсов под новые котлы. Это совершенно другие котлы, котлы, которые работают с КПД 95%. И это даст возможность нам сегодня экономить газ. А вы знаете, что в тарифе газ это самый большой удельный вес имеет. И это позволит нам сегодня удерживать тарифы на том уровне, на котором они есть сегодня. Марія Соловйова та Ігор Луханін, Харківські Звістя. У Харківській міській раді апаратна нарада. На ній секретар міської ради Ігор Терехов обговорив всі запити харків'ян та сформував подальші дії та ремонти, які мають провести найближчим часом. Подробиці далі. Ось така змінна зимова погода диктує власні умови проведення капітальних ремонтів, а точніше його переогляду. Адже чи не щодня до комунальних служб міста звертаються харків'яни з проблемою покрівель, що протікають. І весь цей комплекс звернень обговорили на апаратній нараді. І секретар міськради Ігор Терехов дав доручення виділити кошти на проведення цих реконструкцій. Тож весняно-літній період особливу увагу приділятимуть саме ремонтам покрівель. Ми бачимо ситуацію, яка сьогодні сложилась в місті Харкові. Вона, прежде всього, зв'язана, конечно же, с погодными условиями, с такой зимой, когда перепады температур, когда циклы сменяются, холод, мороз, тепло, оттаивание, дождь, снег. Поэтому, конечно, многие кровли не выдерживают. У нас очень много звонков по текущим кровлям. И сегодня мы говорили о том, чтобы сложить финансирование на кровли. Почему? Потому что сегодня нужно приводить кровли текущие, конечно, в порядок. А ще наводитимуть лад і на дорогах міста, аби в Харкові не виникали затори. Наприклад, на перехресті вулиць Чкалова, Академіка Проскури та Білгородського шосе хочуть зробити іншу схему дороги. Секретар міської ради запропонував її змінити на круговий рух з клумбою на кшталт тієї, що біля гімназійної набережної. Я дав указання сьогодні головному архітектору міста і профільному замістителю, і транспортникам, директору департаменту з тим, щоб дійсно знайти рішення цього питання. Вы знаете, я выезжал туда. Мое видение – это кольцевое движение, это углубление остановки, это снос киосков, которые сегодня там находятся. И заторы там происходят из-за того, что очень близко к проезжей части находится остановка общественного транспорта. И я думаю, что когда мы там сделаем кольцевое движение, когда углубим остановочный павильон, то есть транспортный, общественный транспорт будет останавливаться чуть дальше от проезжей части, то не будет там пробки. Яна Щетинина та Віктор Назрачов, Харківські Звістя. У Харкові стали до реформування житлово-комунального господарства, сфери, без якої неможливо злагоджене життєдіяльність міста. Все повинно працювати як годинник. Харків'яни повинні отримувати якісні послуги, а місто знати про всі болючі точки і вирішувати проблеми. Така філософія реформування, що ініціював секретар Харківської міської ради Ігор Терехов. Керівники всіх міських служб та підприємств на спільній нараді з питань реформування житлово-комунального господарства Харкова. Розробники презентують секретарю міської ради свої напрацювання, що стануть першим етапом глобальної реформи. Оновлення сфери ЖКГ, що є стратегічно важливим для життєдіяльності міста, розпочинається зі співпраці з будинками ЖК, ЖБК та ОСББ. Взаємодія з населенням буде ще й цифровою через сайт міської ради. Через этот функционал можно будет подать то предложение, которое инициативная группа людей либо жителей считает необходимым и важным для развития сферы ЖКХ непосредственно города. По доработанному функционалу можно будет в том числе посмотреть по каждому району города те проблематики, те обращения в их количественном соотношении по направлению ЖКХ, в разрезе направлений ЖКХ, которые подавали жителями города, в разрезе города Харькова, чтобы было понятно для состава рабочей группы, над чем им нужно поработать для того, чтобы улучшить тот либо иной показатель. Наприклад, всі будинки, форми власності ЖК, ЖБК та ОСББ та вся інформація про їх життєдіяльність будуть як на долоні завдяки інтерактивній мапі. Окрім того, Ігор Терехов дав доручення спеціалістам модернізувати міську диспетчерську службу 1562, бо її роботою, зазначив секретар міської ради, невдоволений.
При цьому у Харкові будуть збережені всі програми підтримки для будинків некомунальної власності. Ми, як город, обязаны с ними взаимодействовать. Почему? Потому что возникает очень много вопросов. Но прежде всего, любая аварийная ситуация, когда человек, житель, будем говорить, дома ОСМД, звонит на нашу линию 1562, это городская линия, а оказывается, что дом по тем или иным сетям обслуживается у другой компании, частной компании. И, естественно, наши коммунальные службы, казалось бы, не должны в это вмешиваться, но учитывая действительно такую чрезвычайную ситуацию, наши службы выезжают, затрагивается финансовый ресурс, поэтому мы должны выработать вместе с председателями ОСМД, ЖБК, ЖСК четкий алгоритм взаимодействия. Мы должны реформировать сегодня службу 1562 в части того, как будут проходить вызовы от домов ЖСК, ОСМД, чтобы люди четко понимали, этот дом, да, стоит у нас на обслуживании, и мы его обслуживаем по договору, по взаимному обслуживанию. Этот дом не стоит у нас на обслуживании, но тогда человеку нужно сказать, куда ему обращаться. И диспетчер службы 1562 должен понимать в том или ином случае, где стоит на обслуживании дом ОСМД, и давать информацию человеку, куда ему позвонить с конкретным номером телефона. Пласт роботи з впорядкування алгоритму співпраці великі, та спеціалісти вже отримали завдання від мерії все систематизувати так, щоб і місто володіло інформацією, і люди своєчасно отримували допомогу від тих чи інших служб. Поки ж реформування лише стартувало. Леся Копилюк та Сергій Перець, Харківські Звістія. Ігор Терехов взяв участь у черговому онлайн-засіданні урядової комісії з розслідування причин виникнення надзвичайної ситуації, а саме пожежі в будинку для людей похилого віку, що сталося у Харкові 21 січня на вулиці Нижній Гігівській, 150Б. Подробиці у сюжеті Яни Біляєвої. Секретар Харківської міської ради Ігор Терехов, обговорюючи з головою урядової комісії причини виникнення надзвичайної ситуації, повідомив, що експерти продовжують працювати. Але всі витрати, пов'язані з похованням загиблих, місто вже зараз взяло на себе. Со всеми родственниками были проведены переговоры. Затраты на захоронение берет город Харьков. Всеми медикаментами те люди, которым это необходимо, обеспечены, все лечение это уже сделано. Родственники обратились ко мне, чтобы еще провести процедуру отпевания, поэтому мы полностью все это взаимодействуем с правоохранительными органами, с экспертизой. И как только нам прокуратура даст разрешение на захоронение, все процедуры и все пожелания, конечно, родственников будут выполнены. Причини загоряння – дотримання санітарних вимог, якість надання соціальних послуг літнім людям – ці питання розслідує створена урядова комісія. Наразі з метою запобігання і недопущення виникнення подібних трагедій розроблено низку заходів щодо перевірки та виявлення нелегальних установ, що надають послуги з догляду за старенькими, інвалідами та хворими. Всі вони повинні бути занесені до спеціального реєстру і зобов'язані виконувати правила роботи подібних закладів – встановила урядова комісія. Хоча чітко прописаних і затверджених єдиних нормативів для цієї сфери послуг поки що немає. Понятно, що є сьогодні запрос общества на такі услуги, як комерційні, которые должны принадлежать частному бизнесу, так, наверное, и коммунальные, и государственные. И сегодня должны быть разработаны четкие нормативы, о которых я сегодня совершенно не услышал на совещании, потому что создана еще одна рабочая группа при Министерстве социальной политики Украины. Как по мне, это не то решение, которое мы ждали. Почему? Потому что не нужно создавать рабочие группы, а нужно просто взять и выписать четкие нормативы пребывания людей с полным пониманием того, в каких условиях должны находиться люди, какое медицинское обеспечение они должны получать, какое медикаментозное они должны получать обеспечение, и на этом поставить точку. Без чітких нормативів перевірки можуть бути нескінченними, додав Ігор Терехов, і, на жаль, безрезультативними. Ну, нет чіткого розуміння, нет чітких нормативів. Поки це не буде, буде вакханалія. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські Звісті.
Посилення соціального захисту окремих категорій споживачів електроенергії. У Кабінеті міністрів України визначилися з порядком компенсацій за опалення електроприладами. Деталі у Іллі Колтунова. В Україні затвердили порядок компенсацій для громадян, які використовують електричні прилади для опалення своїх оселі. Компенсація буде нараховуватися автоматично на особистий рахунок споживачів. Ніяких довідок або заяв писати не потрібно. Такі компенсації будуть виплачуватися споживачам, оселі яких обладнані електроопалювальними установками, будинки яких не газифіковані або не мають центрального опалення. Також, зазначає прем'єр-міністр Денис Шмигаль, виплати отримують багатодітні прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Компенсації розподілять між 600 тисячами українських сімей. Їх загальна сума складає 1 мільярд 400 тисяч гривень. Це рішення – один з 8 кроків уряду, які дозволять знизити тарифи і встановити справедливі правила на ринку газу та електроенергії. Також урядовці країни внесли електроенергію до переліку товарів, що мають істотну соціальну значимість. До цього переліку також входять гречанна крупа, борошно, яйця, антисептики, медичні маски і природний газ. Виробники таких товарів зобов'язані заздалегідь декларувати зміну їх вартості. Варіація ціни на 15% має декларуватися за 30 днів до її введення. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Звістя. Змінити місце реєстрації стане простіше. Вже навесні цього року громадяни України зможуть зробити це за кілька хвилин. Що буде потрібно для процедури і куди телефонувати за роз'ясненнями – далі. У Міністерстві цифрової трансформації України повідомили про глобальну реформу у напрямку реєстрації місця проживання. Ще наприкінці 2020 року уряд ухвалив постанову, що впроваджує експериментальний проєкт проведення цієї процедури в електронному форматі. Робота триває, і вже через місяць, обіцяють в уряді, послуга запрацює у тестовому режимі. Щоб змінити місце реєстрації, потрібно буде лише заповнити коротку заяву на порталі або в застосунку «Дія» за 10-15 хвилин, без зайвих довідок, папірців та відвідування державних органів. Для експериментального проєкту потрібен буде тільки ID-паспорт, а після прийняття відповідного закону або ID-паспорт, або паспорт-книжечка. Проконсультуватись і отримати роз'яснення щодо нової послуги можна і у Центрі надання адміністративних послуг Харкова. До речі, телефон кол-центру харківського ЦНАПу змінено. Тепер з питань отримання адмінпослуг можна зателефонувати за номером 0800 304 304. Дзвінки по всій території України безкоштовні. Нещодавно також було змінено номер телефонної гарячої лінії в департаменті реєстрації на 0800 304 307. Між тим, щодо надання адміністративних послуг, можна звертатися і в будинок нерухомості. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звістя. Ставка транспортного податку у 2021 році збільшилася. Це пов'язано з підвищенням мінімальної заробітної плати. Скільки коштів треба підготувати власникам елітних автомобілів, розповість Юлія Біла. У 2021 році розмір мінімальної заробітної плати збільшився до 6 тисяч гривень. Отже, збільшилася ставка так званого податку на розкіш, який залежить від розміру мінімалки. Об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років, включно. І середньоринкова вартість, яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. У 2020 році розмір мінімальної заробітної плати станом на 1 січня становив 4723 гривні. Тому податок сплачували власники автомобілів, середньоринкова вартість яких становила понад 1 771 125 гривень. У 2021 році оподаткуванню підлягають легкові автомобілі, середньоринкова вартість яких становить понад 2 250 тисяч гривень. Міністерство фінансів виступило з ініціативою про збільшення податкової ставки. Урядовці зазначають, що кількість авто, з яких сплачується податок на розкіш, значно зменшилася, тому місцеві бюджети недоотримують кошти.
Пропонується повернутися до оподаткування дорогих авто вартістю понад 1,2 мільйони гривень шляхом внесення змін до Податкового кодексу України в частині встановлення середньоринкової вартості в 200 розмірів мінімальних заробітних плат. Такий крок сприятиме наповненню бюджетів місцевих громад, а отже, до використання цих коштів на розвиток інфраструктури, освіти та медицини, зокрема. Рішення поки що не ухвалили. При цьому ставка податку не змінилась. Отже, власники елітних автівок сплачуватимуть за своє майно 25 тисяч гривень на рік за кожен легковий автомобіль. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. У зв'язку зі зниженням захворюваності влада планує найближчим часом повернути в Україну зони адаптивного карантину. Про це повідомили Міністерстві охорони здоров'я. Більше деталей у Ігоря Безкровного. У зв'язку зі зниженням захворюваності на коронавірус влада планує найближчим часом повернути в Україну зони адаптивного карантину. Наразі в державі немає регіонів, що перебувають в так званій червоній зоні карантинних обмежень. У зв'язку з цим Міністерство охорони здоров'я незабаром запропонує повернутися до адаптивного карантину, повідомив глава відомства Максим Степанов. Щодо повернення до звичайного життя, ви знаєте, що згідно нашої стратегії ми хочемо перейти до адаптивного карантину. Зараз ми розробили прорахунки і відповідно найближчим часом винесемо на засідання Кабінету міністрів цю постанову. Так от, якщо ми порахували, це теж результат нашої спільної діяльності по боротьбі з ковідом, то в нас на сьогоднішній день, наприклад, в Україні по тих показниках, які були по рівню захворюваності, в нас нема жодної адміністративно-територіальної одиниці, яка б, наприклад, була в червоній зоні. І це, мені здається, дуже така приємна інформація. В той же час МОЗ закликає українців більше тестуватися на коронавірус. Зараз в Україну, за словами глави відомства, доставлено близько 4 мільйонів швидких тестів на антиген, які є у кожного сімейного лікаря. Зокрема, МОЗ розраховувало на проведення не менше 1 мільйону швидких тестів на визначення антигену до COVID-19 на місяць. Також, за словами міністра, лабораторні центри МОЗу спроможні проводити 75 тисяч тестувань методом ПЛР на добу. Минулого тижня було зроблено 145 812 тестувань методом ПЛР. Також було зафіксовано 34 684 дослідження на виявлення антигену. Це наші швидкі тести, експрес-тести. Міністерство охорони здоров'я дуже зацікавлено в тому, щоб якомога більше людей тестувалося. Тому я зараз звертаюся перш за все до українців. Якщо у вас є будь-які симптоми респіраторного захворювання, ми говоримо про нежень, ми говоримо про будь-яке, симптоми грипу, скажімо так, будь-які, відразу звертайтесь до свого сімейного лікаря і пройдіть безкоштовне тестування. Підкреслюю, безкоштовне тестування. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські Звістя. На біостанції Харківського національного університету імені Каразіна у селищі Гайдари байбак Тимко III, якого традиційно будять у перші дні лютого, спрогнозував прихід весни. Від самого ранку в області була хмарна погода з туманом, що до обідньої пори лише посилювався, тож тваринка своєї тіні не побачила. Ну что? Говорит, весна уже наступает. Ну а по делу, весна у нас будет ранняя. Но это не значит, что прям через неделю, через две. А надо немножко подождать. Через 6 недель будет тепло. Да? Ось такими на події був вівторок. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось у наступних ефірах.